Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Поруч зі мною Данило Янєвський, вам відомий. Якого часами теж називають Микола Вересень. І його не називають Микола Вересень. Коротше, він мені подзвонив і каже: давай разом щось з варганім. Це я таке російське слово задав. І от ми сьогодні починаємо варганіть, і далі ми будемо раз за тиждень варганіть. А ви можете дивитися, можете не дивитися. А навіть якщо ви не дивитесь, ставте лайки. О, що я таке сказав, я навіть не знаю. Все, я закінчив. Все, мовчи. Я насправді, милі друзі, не це сказав, а я запропонував Миколі тряхнути стариною. Він на мене подивився і з притаманною йому делікатністю сказав: Ден, дивись тільки, щоб старина не отпал. Так що ми, як аксакали, саксаули журналістського і медійного цеху, спробуємо зробити проект, в якому ми можемо безпосередньо спілкуватися саме з вами. Тому хто поставить вподобайку, тому право першої ночі. Питання, зауваження. Я ушов з большого секса, ніякої права першої ночі не треба. Доведеться Микола, не наполягайте. Повернутися, коли я дивлюсь на свого старшого сина, я розумію. Це реклама це, зрозуміли? Все, пока.